Ухо – це китайською вітаю. 2020 рік почався заразом із новим вірусом під назвою коронавірус. Перша зафіксована смерть від цього таємничого вірусу була 11 січня. А 3 березня вірус добрався і до нашої держави. 12 березня в Україні запровадили карантин, який триватиме до 3 квітня. Далі більш детальніше, що таке коронавірус, які його симптоми та яка профілактика, ми поспілкувалися з лікарем-терапевтом Лесею Зінкевич. Коронавірус – це родина респіраторних вірусів, які можуть викликати захворювання як до банальних просто незначної застуди, так до дуже тяжких гострих респіраторних захворювань. Станом на січень 2020 року нараховано близько 39 вірусів. Він дістав свою назву коронавірус завдяки тому свого вигляду. Під мікроскопом він має вигляд оточений оболонкою, від якої відходять шипи, і на кінцях тих шипів є маленькі головки. І тому в мікроскопі він створює вигляд корони. В природі коронавіруси вони мутують, тобто вони пристосовуються до навколишнього середовища. І так змутований такий коронавірус, він і викликав захворювання, яке виявили в грудні 2019 року в Китайській Народній Республіці в місті Ухані. Треба відмітити, що коронавірусна інфекція – це є зоінфекція, тобто людина може заразитися від тварини. А які симптоми цього вірусу? Симптоми цього вірусу є дуже подібні до будь-яких захворювань гострої і респіраторної інфекції, грипу, парагрипу. Перш за все, це є кашель, це є головні болі, також велика температура може бути. Також приєднуються болі в горлі, нежить, може поражатися сльозова очей у вигляді кон'юктивіту, також діарея. Треба відмітити, що при легких формах цих уражень температура може бути і невисокою, в деяких випадках може навіть і нормальною бути. При тяжких формах температура сягає 39 градусів, може бути і вищою. І при цьому навіть оцим коронавірусом, який викликав захворювання в Китаї, він характеризується тим швидким ураженням бронхів і легень. І тому швидко такі симптоми появляються як пневмонії, характерні для пневмонії, для дихальної недостатності і набріку легень. Також поліураження можуть бути у вигляді ураження нирок. Я хочу ще сказати, що інкубаційний період цього коронавірусної інфекції складає від 1 до 14 днів. Інкубаційний період, тобто це період від того, коли людина заразилася до перших симптомів прояву цієї хвороби. Оскільки цей термін є досить великий, то в цей термін людина абсолютно здорова, ніяких симптомів коронавірусу немає, але вона може в цей період заразити оточуючих людей. І це є дуже небезпечно. І цим пояснюється те, що швидке поширення цієї коронавірусної інфекції. Як ця інфекція, власне, передається? Передається ця інфекція джерелом. Верніше, цієї інфекції може бути як інфікована людина, так інфікована тварина, як дика, так і свійська. Птахи можуть бути інфіковані, змії, кажани, мавпи. Шлях передачі цієї інфекції є повітряно-крапельний, контактний. Спорадичні випадки ще можуть бути фекально-орального передачі. Найбільш це є контактний. Що являє тісний контакт при коронавірусній інфекції? При тісному контакті мається на увазі, що спілкування з інфікованою особою ближче від 1,5 до 2 метрів, більше як 15 хвилин. При цьому часточки, які людина інфікована виділяє при кашлі, при чханні, можуть попадати на сльозову здорової людини і при цьому викликати захворювання. Також може бути при тісному контакті, тобто розтискання. Також при контакті, коли ви торкаєтеся рук, сльозових очей, носа, рота, і при цьому можете перенести собі інфекцію так само. Також стикання з тваринами, вживання не
нормально приготовленого м'яса, якого пройшло термічну певну обробку, риби. Також, коли ви можете торкатися до поручнів інфікованих, до двірних ручок. І це може привести до того, що ви можете заразитися. Власне, інтернет сколихнула такі пости про те, що вірус передається посилками, які йдуть з Китаю. Чи це правда, чи ні? Чи міф? По суті, на поверхні він може перебувати близько до 3 годин, тому він не має здатність переміщатися на невеликій відстані навіть. І тому такими, як посилками або фруктами, бананами, мандаринами заразитися, по суті, неможливо. Хто має вищий ризик ступеню, щоб захворіти на цю хворобу? Має більшу схильність заразитися коронавірусною інфекцією люди, які мають понижену, ослаблену імунну систему. Перш за все, це є люди старші 65 років, це є люди, які мають хронічні захворювання органів дихальної особливо системи, цукрового діабету, також вагітні і діти до 5 років. Ну, взагалі, дуже ризик великий має захворіти. Це медпрацівники, які надають медичну допомогу. Це контактні особи. Незвичайно, ті особи, які перебували в країнах, де зареєстровані ці коронавіруси. Ну і також, от коли пасажири літаків, які у межах двох сидінь в різні сторони знаходилися, теж можуть заразитися цим коронавірусом. Як, власне, нам від нього захиститися? Ну, специфічної профілактики щодо захворювання коронавірусної інфекції немає. Ще на даний час, на жаль, не винайшли таку вакцину, але потрібно, перш за все, нам уникати контакту з хворими людьми. Перш за все, уникати поїздок в ті країни, де зареєстровані ці коронавірусні інфекції. Не перебувати із інфікованими особами на відстані менше 1,5-2 метрів. Ця якраз безпечна віддаль і якраз обумовлює переривання цього епідемічного ланцюга. Також ми повинні, перш за все, мити часто руки. Мити руки з милом в проточній теплій воді в межах 20-60 секунд. Обробляти руки дезінфікуючими розчинами, до яких відносяться спиртові розчини 60-80% етилового спирту, також 2% хлоргексидини. Мити руки потрібно не менше 30 секунд. Потрібно уникати скупчення великих людей, великих скупчення там, де є люди. Тепер також не вживати сирих продуктів тваринного походження або продуктів тваринного походження, які не пройшли певну термічну обробку. Також завжди треба носити маску хворим, які вже мають респіраторні якісь вірусні інфекції. Маска має надіватися, щоб захищати не тільки рот, а й ніс, щільно прилягати до обличчя. І не потрібно торкатися руками до зовнішньої поверхні маски. При зволоженні масок треба обов'язково їх міняти. Найбільше перебування в одній масці до 4 годин. Знімати маску, не торкаючись зовнішньої поверхні, а до зав'язок. Коли ви зняли цю маску, ви маєте кидати її у ящик, який закривається. І після цього мити руки. Також хустинки, якими прикриваються люди часто при чханні і кашлі, повинні зразу викидатися в смітник, який закривається, і мити руки. По-перше, має бути кашливий етикет. Тобто, ви не маєте при кашлі, хто має симптоми гострої вірусної інфекції, ви не маєте прикриватися рукою. Ви маєте прикриватися салфеткою або згином ліктєвого суглобу. Це убезпечує те, що рукам ви не можете передати цю інфекцію. Тобто, можете показати, як це загином? Так. Ось так.
Тепер також не треба торкатися немитими руками слизової, очей, носа, рота. Ну і також, не, як вже говорила, не споживати продуктів тваринного походження, які не були термічно оброблені або в сирому вигляді. От, власне, маска захищати повинна людину, яка хвора, чи людину, яка здорова, чи тих і тих? Значить, людина, по суті, має та, яка має прояви гострої вірусної інфекції, має бути в масці. Перш за все вона. І ті особи, які контактують особливо з інфікованими особами, тобто медики або які там доглядають її вже. От як, власне, цей вірус клінічно виявляється? Чи є така можливість виявити його в, в нашому районі? Ну, дивіться, оскільки клінічні симптоми дуже подібні до гострих вірусних інфекцій інших, то по самій клінічній симптоматиці поставити даний діагноз неможливо. Його провести тільки можна поставити в лабораторних умовах. На жаль, у Надвірнянській районній лікарні цього зробити не можна. Всесвітня організація охорони здоров'я поставила в Україну тест смужки, за допомогою яких можна визначити наявність цього коронавірусу. Вони знаходяться у вірусологічній лабораторії Центру громадського здоров'я України. І от коли є підозрілі на коронавірусну інфекцію, зокрема у Надвірні був такий випадок, коли приїхали люди, відпочивали в Китайській Народній Республіці, і приїхали вони з наявними ознаками гострої респіраторної інфекції. Вони були госпіталізовані в обласну інфекційну лікарню, відібрані зразки у них. При цьому відбираються зразки слизової, рота, носа, харкотиння, може відбиратися кров, рвотні маси. І вони були відправлені в цю лабораторію. І добре, що не було підтверджено цього коронавірусної інфекції. І, по-перше, я би хотіла сказати, що звернутися до жителів Надвірної і Надвірнянського району і попередити їх в тому, що якщо ви приїхали з країни, де ви відпочивали і де зареєстровані ці коронавірусні інфекції, ви повинні, по-перше, якщо у вас немає симптомів, самоізолюватися, це раз. І контактні особи, так само, які контактували з вами, вони мають повідомити так само сімейного лікаря, щоб лікар орієнтувався, що є такі особи. Але коли ви, коли у вас почалися якісь певні ознаки гострореспіраторної вірусної інфекції, ви маєте сконтактувати з сімейним лікарем. І розроблені тепер алгоритми дій. І ваш сімейний лікар уже буде знати, що з вами робити. От, власне, якби у нас був такий ажіотаж на цю хворобу надвірній, чи є в нас якісь шанси, щоб дати людям допомогу? По-перше, з коронавірусною інфекцією і з підозрінням навіть у нашу наш інфекційний відділ нашої центральної районної лікарні ми не госпіталізовуємо, а госпіталізовуємо зразу Івано-Франківську обласну інфекційну лікарню. Чи вважаєте ви цей коронавірус важливою проблемою суспільства на даний час? Ну, на даний час воно важливо взагалі. Ви бачите, що у нас вже є перший випадок в Україні. В Чернівцях виявлений хворий на коронавірус. І там невеликі кола, ніби 30 осіб, але все одно за цей період могли і спілкуватися з людьми, і десь може і виявитися ще у нас. Це є важливо, так. А чи є така можливість, що цей коронавірус облетить весь світ? Ну, він швидко поширюється від січня? Він швидко поширюється, так. І я думаю, що може облетіти дійсно і захопити всі країни. Бо люди ж не ізольовані, вони ж подорожують, вони спілкуються. Це і є переносчиками. Тобто кожна людина повинна сама піклуватися, якщо має якісь прояви певної вірусної інфекції, одразу звертатися до лікаря. Краще хворобу попередити, чим потім лікувати.